Так, зараз замішаємо прикормку і будемо ловити. Сьогодні у нас працюють отакі чудесні прикормочки. Да? Надо дать клейковины. Так, супер секретный ингредиент. Да, у меня тут прикормок. Конопля, чили. Так, перцы. Ну, добро, добро. Так, наша прикормочка набрала вологи. Зараз ми її дозволожимо і будемо ловити. Так, мудоймо. Карась, плотва, короб, раки. Аж камера сама впала, не повірила. Ось, друзі, ось такий гачечок, бачите, все зручно. Так. А такий вже з фідергамчиком чорним, бачите, фідергам. Так, якщо ви любите полювання, риболовні відео, активний відпочинок, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, все як завжди. Так. Зараз, отже, у нас закинуто буде два фідера, один по флет-методу, один класичний. Одна махова удочка, і зараз ще закину вбивцю карася. Залишайтеся з нами. Так, ні. Отак. Ось, друзі, підсачок стоїть на стражі, два фідерка. Йдемо ловити плотвічку. Ну, спробуємо. О, яка боротьба, боротьба! Так, наливаємо смачний сочок. Посміхнеться нам удача сьогодні чи ні, а погода радує. Не сидіть вдома, по можливості їздіть на природу. Приємно зустрів щойно хлопчину, чоловіка. Сказав, що підписаний на мій канал, або бачив просто моє відео. Дякую. І ти попадеш в це відео. Так. Добрий день. О, а вас знаю. Навіть в Хмельницькому, бачите? А, вітаю. Пішов? Що, на рибалку? Ні. Взагалі? Ми так по приколу приїхали, от всі товариші з боку зранку, пару карасів, а ми тільки от плотву на пінку. От під тим берегом, там теж товариші сидять, то карась у них йде. Такий. А туди об'їхали з Мона чи ні? Бо я туди навіть ніколи і не їздив. Там є місце, я думаю. Вони отуди. Вам туди. От вам би класно от сюди стати. На тому куті? От тут, де ця бесідка, да, там теж карась бере. Добре, щасливо, гарної рибалки. Пока. Що? Дякую. Що? О, це хто? Що, це один живець. Живець. Цей, давай.
кинь його в цей, в садок, або від, ні, в садок. Ого. Весняний карасик перший. Пам-пам-пам, пара-барам, трофей! Вон, бачите, курточка Комутек, дюспо платан від компанії Комутек. Вітерець, одягаєш капюшон і не продуваємо. Власне, куртка. Дякую. Смотри, великий кабан. Два. Що можу сказати? Сьогодні середина квітня, у нас 2021 рік. Водойма села Грушка. Все дуже красиво, погода. Взагалі, гляньте, яка краса. Все круто. Надіялись, звичайно, на трофеї. Ну, максимум зловили найбільший карась такий десь на ладоню. Дуже багато дрібного карася і плотви. Так само такої дрібної і середньої. Дуже багато. На опари шпінку під берегом практично. Фідера взагалі мовчали. У нас на двох по два фідера. Флет метод і класичний, і різні дорогі прикормки використовувалися. Сьогодні просто не працювало це. Але ми задоволені, як завжди, отримали. Побули наодинці з природою. Не сидіть вдома, відправляються на природу, чи то на прогулянку, на риболовлю. Це круто, це насправді круто. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти, з радістю відповім на будь-які ваші запитання. Телефон власника буде внизу в описі до цього відео. Всім пока!